Сьогодні о 22-й годині почнеться фінал Євробачення. Цього року конкурс проходить у шведському місті Мальме. Представниці від України Альона Альона і Джеррі Хейл виступатимуть другими. Вони витягли на жеребкуванні вибір продюсерів. Це нове правило Євробачення, за яким організатори самостійно визначають номер виступу для артистів, яким дістався цей жереб. Голосувати за своїх фаворитів можна в застосунку Eurovision Song Contest або смс-повідомленням за номером телефону 7576. Нагадаю, що підтримати свою країну не можна. Такі правила конкурсу. Не минулося цього року і без скандалу. Учасника від Нідерландів Йоста Кляйна дискваліфікували з фіналу конкурсу. Його звинуватили в насильницькій поведінці зі співробітницею телевізійної команди. Також Кляйн відомий своєю прихильністю до Росії. Докладніше про все, що відбувається на Євробаченні і навколо нього, нам готова розповісти Анна Тульєва, журналістка Суспільного мовлення, ведуча влогів про Євробачення. Анно, вітаю в ефірі. Вітаю. Передусім, які зараз настрої панують в Мальме? Як там наші Альона Альона, Джеррі Хейл готуються до гранд-фіналу? Передусім, настрої дуже такі стурбовані і нервові, бо, як ви вже зазначили, дискваліфікували представника Нідерландів, триває якесь там судове розслідування, не заглиблювалася в цю тему, але знаю, що дійсно стався такий от інцидент. І це просто жахливо, як на мене. Але всі зараз готуються, триває репетиція генерального фіналу. Наші дівчата вже виступили на генеральній репетиції і зараз наразі трошки відпочивають, щоб акумулювати свої сили вже безпосередньо до самого шоу, який відбудеться сьогодні ввечері. І позаду мене вже ви бачите костюм Альони Альони, бо я перебуваю в гримерці нашій. Тут можу вам показати трошки костюма Джеррі Хейл. Тому такий настрій зараз. Тобто я правильно зрозумів, що якихось подробиць щодо того, що це за такі насильницькі дії з боку учасника Євробачення від Нідерландів, офіційні представники не повідомляли, так? Не надають такої інформації? Європейська моноспілка, безпосередньо ЄБЮ, написали статтю на своєму сайті офіційному, але які саме дії скоїв представник Нідерландів детально розписано не було і взагалі про це не згадувалося детально. Знаємо тільки, що ту інформацію, яку ви сказали перед цим, перед моїм включенням. Режисерка Таня Муні сказала таку фразу «смертельна позиція від команди Євробачення». Це про те, що продюсери шоу поставили Україну виступати під номером 2. Будь ласка, розшифруйте нам, що вона мала на увазі. Насправді на Євробаченні вважається, що той, хто виступає в перших таких порядкових номерах, то в нього вже менші шанси на перемогу. Саме тому команда це так сприйняла, але насправді цього року введені нові правила і голосування розпочинається з першого виступу, перед першим виступом. Тому, можливо, ці всі пророцтва, вони не здійсняться, я сподіваюся, і все ж таки наші дівчата займуть гідну позицію у фіналі. А це правда, що там пишуть у мережі, що країна під номером 2 ще жодного разу в історії не вигравала Євробачення? Так, але сподіваємось, що нам вдасться це зробити. Так, я теж насправді дуже сподіваюся, що попри все наші дівчата гідно виступлять на сцені Євробачення. Розкажіть, будь ласка, як цього року глядачі голосуватимуть, які правила, чи якось вони змінювалися? Цього року може голосувати взагалі весь світ, і голосування світове, здається, вже розпочалось. І проголосувати можна на сайті офіційного Євробачення або ж за допомогою смс. А після другого півфіналу чи змінилися якось фаворити серед букмекерів? Я маю на увазі, яке місце зараз пророкують Україні? Якщо не помиляюсь, то ми вже на 5-й позиції. Дійсно, після другого фіналу букмекерські ставки дуже змінились. Змагаються між собою зараз Швейцарія, Хорватія і Ізраїль вийшов на перші позиції, що стало неочікувано для єврофанів та глядачів конкурсу, бо букмекери взагалі не ставили Ізраїль в якісь такі перші позиції. І наразі Ізраїль є конкурентом для країн, які раніше були на перших-других сходинках. Тому букмекерські ставки дійсно змінились, але в цьому році я завжди наголошую, що букмекери ніби не мали якогось конкретного фаворита, хоча вони завжди кожного року на 99% постійно вгадують, хто ж переможе Євробачення, але в цьому році постійно змінюються ці перші позиції. Я думаю, що це пов'язано з тим, що досить різна музика, досить різні постановки в цьому році. Можливо, саме тому вже будемо бачити, хто ж виграє сьогодні. Ну, щодо Ізраїлю, наскільки я знаю, теж там не обійшлося без певних скандалів. Зокрема, під час півфіналу відбувався пропалестинський мітинг, наскільки мені відомо. Це якось вплинуло на настрої серед учасників або на настрої самої учасниці від Ізраїлю? Так, тут постійно відбуваються якісь мітинги то в підтримку Палестини, то в підтримку Ізраїля. Ми це спостерігали із нашими колегами-журналістами, також бачили це все. І вчора безпосередньо на журі шоу, це генеральна репетиція перед фіналом, але її вже оцінюють журі. Коли виступала представниця Ізраїлю, дуже гучно було в залі, бо засвистували її. І можна побачити відео, зараз в мережі є, як представниця Ізраїлю у своїй гримерці готується до виступу, а її команда викрикує там якісь певні речення і починає засвистувати таким чином, щоб вона була підготовлена до того, що буде відбуватись в залі. Такої історії я ще не бачила, не пам'ятаю за мою роботу на Євробаченні. Тому так, дійсно, настрої тут такі поза конкурсом дійсно дуже політичні. І є також люди, глядачі, які приходять до зали, хтось приходить з прапором Ізраїлю, прапор Палестини, здається, заборонено приносити, тому не спостерігала я вчора, але те, що викрикували певні лозунги і засвистували вчора, я це все спостерігала, була дуже здивована, бо в ефірі ми того не дуже чуємо, а вже безпосередньо в залі можна було це все почути. Анно, я дуже дякую за інформацію. Що ж, будемо сподіватися на перемогу наших учасниць. Я нагадаю глядачам, це була Анна Тульєва, журналістка Суспільного мовлення, ведуча влогів про Євробачення.